В Україні шириться нова шахрайська схема. Зловмисники чіпляють на гачок довірливих українців пропозицію легкого заробітку в інтернеті. Вони пропонують гроші за поставлені вподобайки під дописами чи відео. Розсилки з подібними пропозиціями масово отримують нині українці. Як не потрапити в тенети шахраїв? У схемах розбиралася Жанна Дучак. Катерина стала жертвою нової шахрайської схеми. Розповідає, спершу отримала повідомлення від незнайомки, яка представилася Олесою з пропозицією заробітку в інтернеті. Зацікавилася, бо мала саме потребу в грошах. Пропонувала мені заробіток в інтернеті. Вона сказала, що це буде дуже легко і не буде займати у мене багато часу. Сказала, що це не буде потребувати ніяких вкладень. І це безпечний заробіток, як вона мене запевнила. Катерина звабилася на пропозицію і отримала перше завдання – ссилку на товар, під яким потрібно було поставити лайки. За це Катерина отримала на картку 100 гривень. І так повторилось ще кілька разів. В сумі в цілому вона виплатила, ну, вони мені виплатили 400 гривень, якщо брати в цілому. Потім вона за мене запросила в групу в Телеграмі, йшли завдання. Завдання вже полягали в тому, що потрібно було викупити товари, кинули карту. Ну, сказали спочатку перечислити 100, я думаю, ну мені немає чого втрачати, тобто попробую 100. Потім вони мені виплатили 300, сказали, що це ніби продавці платять, тобто за цей, платять свій процент, скажімо, за рекламу. Далі шахраї кинули Катерині завдання скуповувати криптовалюту. Схема та, що й була. Жінка мала переказувати свої гроші, які їй потім обіцяли повернути із відсотками. При цьому розмір вкладу щоразу зростав. Дійшло до того, що 1800. Друге завдання сказали, щоб ці 1800 викупити назад, потрібно вкласти ще 8000. Ну, на цьому я вже зрозуміла, що це щось не то, що попало на гачок шахраїв, тому відразу звернулася до кіберполіції. Поліцейські кажуть, жінка вчасно зупинилася, інакше могла втратити набагато більше. Кинувши 8 тисяч, їй би прилетіло іще одне завдання – на більшу суму. В тенета цієї шахрайської схеми вже потрапили тисячі українців. Особливістю цієї схеми є те, що особи, які розміщують такого типу оголошення в мережі інтернет, вони спочатку платять, там 2-3 платежа проводять реально, тобто людині, яка громадянин України, яка погодилась на цю співпрацю. І так званими діями втягують у дану схему. Роблять це аферисти з одною метою, кажуть поліцейські, аби жертва почала довіряти і віддала їм потім усі гроші. Варіантів, як їх виманити, зловмисники мають багато. У випадку Катерини шахри застосували схему платних завдань. Ще одна не менш поширена, коли під прикриттям оплати вподобайок зловмисники видурюють дані банківської картки. Шахрай пропонує скинути, надіслати банківські реквізити картки, куди можна надіслати кошти, перерахувати кошти за виконану роботу. А потім в процесі співпраці, щоб отримати більшу суму коштів, наприклад, треба надати банківські реквізити повні. І відповідно виводять ці дані кошти. Та схема стала популярна, бо також моїм знайомим дуже багато таких повідомлень присилали. І хотілося б, щоб люди знали, що не потрібно реагувати на такі повідомлення, на такі пропозиції, що легкого заробітку насправді не може бути. В кіберполіції зазначають, що й на інтернет-роботодавці просять вкласти кошти. Одразу потрібно розривати спілкування. Це перша ознака шахраїв. І вкотре нагадують. Довіряйте пропозиціям, тобто там незнайомим вам особам, які пропонують вам гроші задарма надати, ну, тобто за якусь там маленьку послугу, і цей, не здійснюйте перерахунок коштів на рахунки невідомих вам осіб. Крім того, не повідомляйте конфіденційні інформацію стороннім особам, тобто там CV-код надавати, чи дату видачі банківської картки. А ще ніколи не переходити за сумнівними посиланнями та за жодних обставин не надавати конфіденційні дані. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.